Українці активно долучаються до акції допомоги національним збройним силам, проголошеної керівництвом нашої держави. 29 квітня за ініціативою депутата Мелітопольської районної ради Анатолія Ракова особовому складу окремої механізованої бригади, тимчасово розквартированої в Михайлівському районі, була передана гуманітарна допомога. Наразі в цій частині свій військовий обов'язок виконують солдати різних вікових категорій з усіх куточків України. Загалом понад 1000 осіб. У цей день військовим було передано близько 15 коробок з головним національним продуктом – солоним салом. Підтримати нашу українську армію, нашим національним продуктом – це сало, тому що, як говориться, солдат ситий, хороший солдат. Заступник командира бригади по роботі з особовим складом, підполковник Василь Стасій, зазначив, що військові вже не вперше отримують провізію та інші потрібні в побуті солдата речі від представників місцевої влади, підприємців і населення нашого краю. З самого початку виконання завдань частинами і підрозділами Збройних сил України відразу постало питання матеріального забезпечення. Були деякі проблеми, тому оцей от народний порив. Приємно усвідомлювати, що є люди, яким не байдужа доля армії, що як би там важко не було країні, як би важко не було самим людям, ми всі це розуміємо. Економічна ситуація, політична ситуація і все інше. Але люди не втрачають бойового духу, люди дають все, що можуть дати Збройним силам, привозять, і ми вдячні їм за це. Також підполковник підкреслив, що допомога в будь-яких її проявах не тільки підвищує рівень матеріального забезпечення, а й сприяє зміцненню морального духу бійців. Будь-яке поступлення благодійної допомоги – це, скажімо так, підтримка, в першу чергу, можливо, навіть моральна просто. Тому що кожному солдату, сержанту чи офіцеру це важливо знати, що він захищає цей народ і він отримує підтримку. В першу чергу, як я сказав, моральну підтримку. За словами заступника командира бригади, морально-бойовий дух військовослужбовців перебуває на досить хорошому рівні. Проте залишаються проблеми і питання солдат, які необхідно вирішити найближчим часом. Морально-психічний стан особового складу задовільний, і що дозволяє нам виконувати поставлені задачі. Керівним складом бригади робиться з метою поліпшення морально-психічного стану. Це в першу чергу уважно вивчаються питання, в першу чергу, соціального характеру. Це такі, як на даний час ще не вирішено питання по кредитним зобов'язанням військовозобов'язаних, військовослужбовців. Не вирішено питання збереження робочих місць, виплати середньої заробітної плати. На завершення Василь Стасій подякував всім причетним до збирання гуманітарної допомоги людям за надану посильну підтримку. Хочеться висловити слова щирої вдячності всім свідомим громадянам Мелітополя, справжнім громадянам нашої країни, і, зокрема, людині, яка ініціювала приїзд цих людей сюди до нас за цю благодійну допомогу. Це депутату Мелітопольської районної ради Ракову Анатолію Олександровичу. Від себе особисто, від імені всього особового складу, від командування бригади. В свою чергу ініціатори продовольчої допомоги закликали всіх небайдужих мешканців міста і району долучатися до заходів, спрямованих на зміцнення матеріально-технічної бази Збройних сил. Ребята действительно получились в трудной ситуации, в трудном экономической ситуации. Это зависит не от каждого из нас, это так сложилась ситуация. Поэтому по возможности, кто чем может, пожалуйста, помогайте. Я считаю, что это очень важно для ребят в данной ситуации. Для нас это все не, как бы не сильно накладно, а для людей это очень принципиально важно. На даний час особливо гострим залишається питання дефіциту приладів нічного бачення та іншого спеціального обладнання. Нещодавно в районній державній адміністрації проходили збори первинних організацій ветеранів Мелітопольського району. Окрім розгляду проблем, що хвилюють ветеранів, на ньому була озвучена інформація щодо соціального захисту цієї верстви населення. Звітувала з цього питання заступник начальника районного управління соціального захисту населення Тетяна Захарченко. У своєму виступі вона торкнулася теми зміни цін на вугілля та природний газ. Поднялась цена на приобретение льготного угля. В этом году она составляет для инвалидов войны 1078 гривен 23 копейки. Соответственно, для участников боевых действий это 75% льгота, 808
8 гривен 67 копеек. И для участников войны 50% льгота – это 539,12. Это цена угля. Кто отапливает помещение углем, это такие цены на угля. На одноразовую помощь для получения приобретения льготного угля. Что касается цены на газ, инвалидам войны 138,33 – это баллонный газ. Участникам боевых действий 103,75, участникам войны 69,17. Також у своєму звіті Тетяна Захарченко детально зупинилася на одноразових соціальних виплатах ветеранам напередодні 9 травня. Ну, звісно ж, в преддверії 9 мая одноразово всіх інтересує одноразова допомога 9 мая. На сьогоднішній момент, согласно постановлению Кабінету міністрів, я вам зараз її озвучу. Для інвалідів війни першої групи ця допомога буде складати 2575 гривень. Для инвалидов второй группы – 2250 гривен. Для инвалидов третьей группы – 2020 гривен. Для участников боевых действий – 795. Но с областного бюджета для тех участников боевых действий, которые непосредственно участвовали в боях в Великую Отечественную войну, еще плюс 500 гривен. И это будет 1295. Семьям погибших и умерших 400 гривень і учасників війни 140 гривень. Служба соціального захисту продовжує підтримувати незахищені верстви населення нашого району. Фахівці цієї установи запевнили, що робота по задоволенню потреб і прохань ветеранів буде продовжена і надалі. Тридцятого квітня спеціалісти відкритого акціонерного товариства «Мелітопольгаз» провели відрізку абонента від мережі газопостачання. Мешканець Мелітополя вже більше року не сплачує рахунки за блакитне паливо. Подача газу боржнику припинена ще в вересні 2013-го, але остання перевірка виявила самовільне підключення. При сегодняшней проверке выявилось, что показания счетчика изменились в большую сторону. При отключении в 2013 году было 38 показаний счетчика, на сегодняшний день больше 3000, 3246. Значит, налицо самовольное подключение газа к системе газоснабжения после отключения. До речі, абонент двічі не допускав спеціалістів «Мелітопольгазу» до перевірки лічильника, хоча його про це повідомляли письмово. Юридично відключені від газу. Юридично, покажіть мені юридично, де мені? Я ж рішення суду. Ви вам було, ви акт про этот, акт про сами сказали, що у вас було. Ви його отримали. А де ви його дели? Ви його отримали, розпис отримали. Ні, ні. Всі документи хранять. Ні, розписів. Я не отримав. Тим часом спеціалісти, окрім порушень законодавства, виявили ще й виток газу. Це складає загрозу не тільки для самого порушника, а й для сусідів-боржника. Це дуже грозний признак, який грозить і самому абоненту, споживачу, і потребителям, які рядом знаходяться. Це взрывоопасна обстановка. Абонент не пустив технічну службу до повторного відключення від газопостачання, тому спеціалісти вимушені були застосувати більш радикальний метод відрізки. Ми сьогодні механічно, тобто відріжемо абонента, потребителя від газоснабження. Сваркою. Для підключення до газової мережі злісний боржник буде змушений погасити повністю борг за спожитий газ, а також оплатити всі роботи спеціалістів «Мелітопольгазу». Днями відбулося засідання комісії райдержадміністрації щодо зменшення соціальної напруги під час скорочення персоналу та можливості збереження робочих місць. На ньому перший заступник голови Мелітопольської райдержадміністрації Олександр Баша зазначив, що у зв'язку з необхідністю жорсткої економії коштів в районі планується скоротити 26 соціальних працівників районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
Мы каждого социального работника обязаны предупредить за 2 месяца. Мы их предупредили. Вот было совещание за 2 месяца всех социальных работников. Добавили средства. Все люди в установленном порядке получат компенсации, все выплаты. Кроме этого, у нас такая ситуация. У нас есть сотрудники, один у нас одинокая мать. С ней по закону все тоже все будет там, никакие права не нарушены были. Кроме этого, у нас люди есть в декретном социальном работнике, в декретном отпуске. Тоже с ними будут все действия проходят по закону. Також він наголосив, що слід докласти зусиль, щоб по можливості працевлаштувати спеціалістів на інші робочі місця. Ми ще раз порекомендуємо сільським советам все-таки рассмотреть возможность за счет своих средств трудоустроить этих соцработников. Второе, еще раз мы порекомендуем решение комиссии о том, чтобы всем отделу образования, культуры посмотреть, где можно трудоустроить этих работников на местах. Скорочення чекає й на працівників дорожніх служб – філії «Мелітопольський райавтодор» та філії «Мелітопольська дорожньо-експлуатаційна дільниця». Все сотрудники системы службы дорог, системы облавтодора в области в целом предупреждены о сокращении. Все абсолютно. На повестке дня вопрос о реорганизации. С какого у вас предупреждены? Предупреждены приказ по Уарте, как бы у нас по срокам на 9 июня выходят 2 месяца истечет, там на выходные попадает, но с 9 как бы. Но тут вопрос не в этом. Все предупреждены, но вопросы еще в стадии проработки, еще никто не знает, чем оно реально закончится. Керівникам установ, де планується скорочення, члени комісії порекомендували організувати зустрічі робочих колективів зі спеціалістами центру зайнятості, забезпечити звільнених всіма грошовими виплатами, що передбачені законодавством, розглянути можливість проведення громадських робіт на підприємствах за рахунок центру зайнятості. Читайте у свіжому випуску міськрайонної газети «Новий день». Сотні мелітопольців взяли участь в акції на підтримку єдності країни. Міська та районна влада провели чергові сесійні засідання. Пройшла презентація книги Сергія Авдієнко про життя видатних мелітопольців. Також на сторінках, як мелітопольці відзначили Всеукраїнський день довкілля та поради жінкам по вибору косметики. Як завжди у виданні – корисні поради, цікаві факти, гороскоп, кросворд. Газета «Новий день» – ваш вірний вибір.